Війна, окрім людей, зачепила й долі тварин, зокрема і тих, які знаходяться в Білоцерківському зоопарку. Через малу кількість відвідувачів тварини відчувають брак їжі та медикаментів, а в Білоцерківському зоопарку братів наших менших чимало. Станом на сьогодні це порядка 500 тварин різноманітних видів. Є навіть і такі види, які є мешканцями зворотньої сторони нашої земної кулі. От, це і птахи, і це дикі тварини, от ви можете зараз бачити. От, тільки одних фазанів ми налічуємо близько 30 видів. Саме фазанами з цих пір опікується команда салону краси «Коко». Однак вони не єдині, хто допомагає зоопарку в Олександрії, каже його засновник пан Михайло. В цей непростий час хочу подякувати Токареву Юрію Юрійовичу і його команді «Салон краси Коко», які вже довгий час допомагають учасникам АТО, інвалідам, багатодітним матерям, а в цей раз не залишили сторонь і взяли під опіку наших фазанів. І користуючись нагодою, я сьогодні хочу подякувати маршалок Вадим Анатолійович Рус, Олександр Миколаївич, а також директор автосклад Клім Володимир Ілліч. Ви знаєте правду, кажуть, в темні часи добре видно світлих людей. Також серед благодійників зоопарку і колектив Білоцерківського національного аграрного університету. Всі вище перелічені люди об'єдналися заради втілення в життя проєкту «Опікунство над кожною твариною в зоопарку». Кажуть, скоро такі ініціативи будуть запроваджені на державному рівні. Тварини залишилися, інколи залишаються де і без їжі, без медикаментів. От, і ми спільними зусиллями намагаємося це все виправити і зберегти наших мешканців такими, як вони є, щоб вони приносили нам радість. Колектив салону краси «Коко» добре розуміє, чого варта підтримка тих, хто її найбільш потребує. Благодійність команди розповсюджується на людей з обмеженими фізичними можливостями, багатодітних сімей і, звичайно, військових. Не словом, а ділом. Перемога за нами. Слава Україні! Кажуть, роблять це заради майбутнього дітей та всієї української нації. Насамперед, я дякую своїй команді за розуміння та допомогу у реалізації і втіленні життя даного проекту. Користуючись нагодою, звертаюсь до представників бізнесу і усіх небайдужих людей. Закликаю вас долучитись і прийняти цю естафету добра, взявши під опіку наших любих тварин. Я хочу, щоб наші діти, громадяни нашого міста і мій син мали можливість насолоджуватись і отримувати позитивні емоції, а не лише спогади. Я вірю, що все буде добре. Ми все відбудуємо. Слава Україні! Героям слава! Допомогти Білоцерківському зоопарку може кожен охочий. Варто просто прийти та запитати потреби тваринок, а водночас і насолодитися красою павичів та фазанів, лисиць та вовків, білочок і кролів та багатьох інших мешканців цього звіринця.